Почему все попытки Михаила Саакашвили на каком-то месте что-то сделать в Украине закончились, в общем-то, ничем? И последний период его деятельности, да я больше не буду про Саакашвили спрашивать, просто ты его знаешь, да, до него не так просто достучаться. Вот последний его приход во власть к Зеленскому, Так. опять там говорили топ-5, 10, в итоге офис простых решений, но я не буду обсуждать эти названия такие, да, но опять ничего. И сейчас фактически уедет или не уедет, но видно, что не получается. Притом тогда сначала он не критиковал Порошенко, потом стал резким с ним врагом, потом он начал поддерживать Зеленского, не исключено, что потом опять не станет поддерживать, потому что сейчас он опять критикует какие-то назначения и так далее. Но вот не нашел себя Саакашвили в українській політиці. В чому головна причина? Ну, по-перше, я би ніколи не розглядала Михайла як стабільну політичну персону, і для мене він завжди феномен. Він дуже тонко відчуває політичний настрій, обставини, рух, і він за ним іде, він гравець. Це не людина, яка буде тримати до кінця, до кінця не позицію, там це яка стосується глобальніших нацбезпеки, наприклад, але внутрішніх речей, особливо в українській політиці. Але я вважаю, що його помилка саме в українській політиці – це команда, яка поруч з ним. Він не кадровик. І саме українська команда, яка поруч з ним, вона завжди дає збої, тріщини, розлазиться, здає, переходить, відходить. Грузини з ним його постійні. Ті, які з Грузії тримаються. А от з українцями...